Поки їх накривають снарядами, вони виходять в поля. На Криворіжжі триває посівна. І хоч перешкоджає ворог та сприяє рання весна. Та чи вдасться обробити всі землі? І чи не бояться місцеві хлібороби замість паростків знайти в полях міни? А також про безпекову ситуацію на Криворіжжі поговоримо з головою районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. Вітаю, пане Євгене. Так, доброго дня. Розкажіть, скільки територій не вдасться засіяти цьогоріч через війну? Скажу, що ще в минулому році, коли була активна фаза розмінування, завдяки і підтримки військової адміністрації області Сергію Петровичу, ми розмінували разом з ДСНС повністю всі поля, які можливо засіяти. І на сьогодення вся територія Криворізького району, орні землі обробляються і частина засіяна озимими, а та частина буде засіюватися, що залишилась соняхом, кукурудзою і ріпаком. Тож вся територія, наголошую, орних земель нашого району використовується. Тобто розмінування територій в Криворіжжі вже на фінальному етапі? Тобто вони вже завершені, так? Дивіться, вони якби так завершені офіційно, повністю розміновані наші території. Але є випадки, де знаходять іще, на превеликий жаль, ті небезпечні, вибухонебезпечні предмети, які під час обходу не було виявлено. Це вони знаходяться в таких лісосмугах, зарослях, які неможливо було пройти. І зараз ДСНС виходить і знешкоджує ці вибухонебезпечні предмети майже щодня ще є. І з Великої Вітчизняної війни ще завершили. Тож процес ще такий, скажімо так, не повністю завершений щодо розмінування. Криворіжжя чини щодня під обстрілами. Чи можна говорити, що з початком весни їхня кількість збільшилася? Я не скажу, що тенденція збільшується. Вони хвилями такі обстріли йдуть, як і по всій території України. Ворог назбирає чим обстрілювати, запускає по нашій території Криворіжжя, і так і по всій території України. І шахеди, і ракети, здійснює комбіновані атаки, і по енергетичній інфраструктурі нашій, і по критичній інфраструктурі. Тобто я не скажу, що вони збільшились чи зменшились. Вони є і вони хвилеобразні, то більше, то менше, але постійні. Як допомагаєте тим, хто втратив домівку через ворожі удари? Та як підтримуєте тих, хто втратив рідних через обстріли? Всіляко ми намагаємося, по-перше, швидко надати всебічну допомогу і фінансову, і психологічну, і медичну допомогу. Люди, які постраждали від цих обстрілів, також підтримка йде від місцевої влади, від обласної адміністрації, виділяються кошти на відновлення, на відбудову свого втраченого житла. Від пошкодження то також надається матеріали для ремонту, від відновлення свого житла. Тобто всіляко з усіх сторін і волонтерів залучаємо, і закордонні організації, які мають можливість допомогти, також запрошуємо їх і контактуємо, і працюємо разом з ними. Знаю, що Криворіжжя прийняло й багато переселенців з тимчасово окупованих територій. Яка статистика, на яку допомогу вимушено переміщені можуть розраховувати? Так, Криворіжжя приймає з першого дня внутрішньопереміщених осіб, з першого дня повномасштабного вторгнення, і наразі проживають і діти, і дорослі на нашій території, і в місті, і повністю, і в других громадах. Надається їм можливість і проживати, житло надається тимчасово, і вся необхідна юридична допомога, матеріальна допомога також надається всім, хто перебуває на нашій території і попав в скрутне становище. Також дуже активно долучаються волонтерські хаби для підтримки наших внутрішньопереміщених осіб. Діти навчаються в школах, всі, які на нашій території діти попали. На нашу територію вони всі навчаються. Медичні заклади також надають усім внутрішньопереміщеним особам допомогу. Тобто все, що можливо, людям надається. Дякую, пане Євгене, що розповіли про життя району. Бажаю мирного неба. Добре, дякую. До побачення. А я нагадую, гостем студії «Відкритого» був начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Говорили про ситуацію на Криворіжжі, посівну, розмінування територій, щоденні обстріли, допомогу постраждалим від російської агресії.